Розкажи, будь ласка, про свій перший досвід роботи в великих компаніях. Як це відбувалося, і як ви шукали своїх перших потенційних клієнтів? Це дуже цікаве запитання. Дуже багато років тому я працювала в компанії Ельдорадо. Це ретейлер побутової техніки та електроніки. І на той час компанія позиціонувала себе як дискаунтера, і був дуже такий красномовний слоган територія низьких цін. Все, що нам потрібно було робити, це робити акцент на ціні, робити все можливе для того, щоб Цінове позиціонування і пропозиція була найкращою серед цих конкурентів. Тому дуже багато часу команда приділяла моніторингу цін і широким масштабним рекламним кампаніям. Тоді це було телебачення, зовнішня реклама, радіо, і ми брали продукт з найкращою ціною на ринку і крізь сказали, телевізор за там 999 гривень. І так ми шукали свою аудиторію. То це були люди, прайсхантери, для яких було головне ціна. Вони приходили в магазини, їм не важливо було, які там освітлення, чи є там сервіс, чи немає. Вони займали черги на відкриття магазинів, бувало, що вибивали двері. Але для людей була головна ціна. І такий підхід працює, коли ти конкуруєш з базарами, коли ринок не насичений, коли є дефіцит товару, тоді ці війни цінові дуже гарно себе показують. І це був дуже цікавий час. Щоб збільшити ймовірність, що пропозиція насправді бажана для клієнтів, потрібно розділити своїх клієнтів на різні групи або сегменти. Сегменти клієнтів client segments – це групи людей або організацій, з якими компанія планує встановити відносини та створювати для них цінність у вигляді продукту, товару або послуги. Бренди Zara і Bershka належать одній корпорації разом з іншими брендами, як от Stradivarius – це корпорація Inditex. Але для кожної категорії своїх клієнтів вони створили окремий бренд одягу. Вони не намагаються продати молодіжні топи жінкам за 40. У кожного продукту може бути кілька категорій споживачів, тому доведеться зробити не один портрет, а два, три, а то й більше. Іншими словами, потрібно сегментувати свою аудиторію. Навіщо сегментувати аудиторію? Для чого це потрібно? Думаю, що ти чув такий вираз: що для німця добре, для українця смерть. І це дуже добре характеризує необхідність позиціонування, тому що всі люди різні, і ти маєш знайти підхід до кожного. Приведу приклад на із своєї практики на сервісі моєї Наша аудиторія це звичайна родина, такий гарненький тато, мама і діточки, як зірочки. Угу. І уяви собі, що вони всі сілися на диван і дивляться футбол всією родиною. Їм дуже цікаво, подивилась футбол, грає український клуб, за який вони вболівають. Сьогодні все добре, але на завтра тату знову хоче дивитися футбол. Але знаєш, мамі діткам не дуже це подобається, тому ми маємо сегментувати аудиторію і а, розробити пропозицію для дітей. Це будуть цікаві. А, Мультфільми або якісь тревел-шоу, чи на Діскавері щось про тварин. Для мами, можливо, буде цікаво, аудіокниги, чи якісь кулінарні шоу. А дідусь з бабусю з задоволенням подивляться серіальчики на телеканалах, яких є безліч в нашому контентному продукті. І таким чином ти розумієш, що. Ти той контент, який цікавий одній аудиторії, буде зовсім цікавий іншій. і маєш знаходити правильні пропозиції для кожного. Існує безліч способів сегментувати аудиторію за геолокацією, віком, бюджетом, способом життя. Якщо ти виокремиш основні групи клієнтів і визначиш їхні інтереси, тобі буде легше зробити відповідну пропозицію в потрібний час. Як це зробити? Розгляньмо до прикладу метод 5W, який запропонував Марк Шерингтон. Щоб викремити цільову аудиторію, дай відповідь на 5 запитань. Хто твій клієнт або клієнка? Що ти пропонуєш або що хоче отримати клієнт? What? Навіщо клієнту це потрібно і які болі закриває твоя пропозиція? Why? Коли і в яких ситуаціях потрібний твій продукт? When? Де клієнти знайомляться з твоїм продуктом? Where? Які поради ти можеш дати тим, хто тільки починає досліджувати свою аудиторію? По перше, потрібно розібратися, які є інструменти сегментації та дослідження аудиторії. Їх дуже багато, і це круто, тому що ти можеш знайти саме той, який підходить для тієї галузі, в якій ти працюєш, Насправді, не важливо на якому ринку працює маркетолог, чи це B2B, чи це B2C модель бізнесу? А B2B і B2C – це як? Ну, бі b ринок це ринок бізнес-ту-бізнес, коли ти співпрацюєш з компаніями. А B2C це бізнес то кастомер, коли ти співпрацюєш з кінцевим споживачем і маєш розмовляти з конкретною людиною, а не з компанією. І тут вже інструменти будуть різні, але єдина історія в тому, що ти маєш зрозуміти, яка value proposition в тебе для твого клієнта. Неважно, він корпоративний чи фізична особа. Для цього в голові кожного співробітника має бути його портрет. І в мене була цікава історія, коли ми одне з перших на ринку описували портрети клієнтів, робили це з маркетинговою агенцією з Британії, це була така новинка, і ми точно описували клієнти, його ім'я. Наприклад, це Людмила, 32 роки, живе в місті Київ, має двох дітей, полюбляє сходити в парк, її улюблена кава такого то сорту. І всі ці деталі насправді допомагають сфокусуватися. І коли є якась навіть там заруба між колегами. Він не каже: так, стоп, це тобі подобається, це мені подобається. А що скаже Людмила? І ми такі вже, а ну Людмила. А, -а, -а звідки е беруться ці дослідження? Ну є безліч компаній, які займаються якісними і кількісними дослідженнями. І я думаю, що для бізнеса не маленького, а середнього і великого краще співпрацювати з професіоналами, тому що яка може бути помилка? Наприклад, ти маєш в своїй уяві, образ ідеального клієнта. Яка може бути тут проблема? Проблема може бути в тому, якщо ти не дослідиш їх кількість, що на ринку їх просто настільки мало таких людей, для яких ти хочеш працювати, робити їх щасливими, що бізнес-модель просто не буде працювати. Це одна із причин, чому бізнеси часто закриваються, тому що вони пропонують товар чи послугу для людей, яких немає в достатній кількості на ринку. Наприклад, занадто дорогий продукт, який можуть купити лише п'ять людей в країні і ти маєш розуміти, як бізнес-модель буде працювати. Почавши аналізувати свою аудиторію, ти можеш натрапити на абревіатури B2B, B2C, B2G, C2C. Розберімося, що вони означають. B2B це термін скорочення від англійського business to business, бізнес для бізнесу. Це комерційна діяльність, при якій клієнтами є інші компанії та підприємці. Наприклад, рекламно-маркетинговий напрямок. приватній особі маркетинг рідко потрібний. А ось компаніям у сучасній економіці без нього нікуди. B2C це скорочення від business to consumer» бізнес для кінцевого споживача. Наприклад. Продовольчий гіпермаркет, інтернет-магазин або мережі типу Макдональдс або Бургер Кінга. Це можуть бути також звичайні кафе, ресторани та їдальні. B2G. Терміном «Business to Government» називають продаж товарів і послуг державним органам і установам, наприклад, продаж товарів і послуг державним і муніципальним організаціям, C2C, абревіатура c 2 c розшифровується як «Consumer to Consumer» споживач споживачеві. Це як і онлайн-продаж, так і торгівля офлайн, де і продавці, і покупці фізичні особи. Особливістю сегмента C2C є участь третіх осіб, власників торгових майданчиків, сайтів, на яких продавець може виставити товар, а покупець придбати, наприклад, OLX чи Шафа. Особливість C2C тут можна швидко змінювати ролі. Сьогодні ти продаєш машину, а завтра купуєш учорашнього покупця лижі. Чи існують такі бізнеси, які працюють лише там для п'яти людей, наприклад? Насправді такі бізнеси дійсно існують, але це е, така категорія е, лакшері, назвемо її, коли ти маєш продавати продукт дуже-дуже дорого, тому що в тебе лише п'ять клієнтів, які його куплять невелику кількість разів. Приведу приклад, наприклад, є імперія е, фешн імперія Армані, Угу. І вони мають таку пираміду, яка складається з різних брендів знизу знаходиться бренд Armani Exchange, який має більш молодіжний, з цінами доступними широким масам. А на верхівці саме знаходиться той бренд, про який ти питаєш, Armani Прайв. Це сукні, які одягають суперзірки на червоні доріжки, які вишиті вручну і в одиничному екземплярі. Для чого Armani ні, цей бренд і цей продукт для того, щоб ми з більшим задоволенням купували бренд Armani Exchange, більш масовий і відчували себе дотичними до цієї суперзірки, якою можливо захоплюємось. Клас, дякую тобі за цю розмову. Давай перейдемо до наступної теми. Дякую з задоволенням.